Ірландія за дійсно добре і заходжено організовану роботу саме тут. Ми дійсно подивилися центр організації вакцинації, центр вакцинації населення, який є дійсно чудовим прикладом саме ефективної організації роботи. І ця ефективність вона полягає також в дотриманні саме правил по інфекційному контролю. Це центр, який дозволяє робити велику кількість щеплень впродовж одного робочого дня. І ми дійсно бачимо, що Полтавська область вона також славиться своїми пілотними проєктами, які також тут реалізуються. І я би хотів зауважити, що в Полтаві реалізується доволі ефективний пілотний проєкт по саме залученню до вакцинації сільського населення. І такий пілот ми також плануємо з Міністерством охорони здоров'я разом з Офісом Всесвітньої організації охорони здоров'я продовжувати і також реалізовувати його в інших областях країни. Дійсно, мені також хотілося відмітити ще саме створений центр екстреної медичної допомоги, оскільки він є дійсно прикладом для інших областей, те, як треба організовувати такі подібні процеси, оскільки його ефективна робота, вона також буде дозволяти зберігати людські житті і швидко реагувати на проблеми в галузі охорони здоров'я або на окремі стани у пацієнтів і також громадян. Тому з боку Міністерства охорони здоров'я нам хотілося відмітити, дійсно, що місцева влада за підтримки і за керівництво Офісу Президента ефективно реалізовує основні завдання, які пов'язані з коронавірусною хворобою. І те, що стосується наших основних індикаторних показників, то дійсно також хотів би підкреслити те, що зовсім мало областей саме зараз залишилося в жовтій зоні. І дійсно та робота, яка була проведена тут, і всі саме цифри по вакцинацію є дійсно прикладом